Іван Ступак, військовий експерт, експівробітник СБУ 2004-2015 років. Пане Іване, вітаю вас. Да, студія вітає, дякую за запрошення. Спасибі вам за згоду. І, пане Іване, сьогодні я хотів би, щоб ми трішечки на конкретиці проблем, з якими зустрічаються сили оборони на передовій, трішечки розібралися. Можливо, ви зробите важливі якісь акценти для загального розуміння і в конкретних точках лінії бойового зіткнення. Найперше, це сезонне питання, та сезонна проблема. У нас була досить довга, тепла, погожа осінь, яка відкривала певні можливості перед силами оборони, певні можливості для наступу, для продовження активного бойових дій. Але і сезон дощовий, і сезон уже такий, який підморожує, і перші сніги, опади, все це от фактично одномоментно прийшло і приходить в Україну. Скажіть, будь ласка, за висновком Інституту вивчення війни, погода сповільнює темпи, і от на поточний момент, ймовірно, вона продовжуватиме сповільнювати можливі темпи бойових дій. Чи це так, як це саме впливає, і чи є на це якісь відповіді? Відповіді з приводу погоди, погода так, дійсно, вона впливає, але так сказати, що повністю все зупиниться, не можна. Росіяни продовжують тиснути на Авдіївському напрямку, наші військові продовжують просуватися на лівбережжі Херсонської області. Тобто так, погода впливає, але так, щоб кардинально, капітально все зупинити, ні. І ось, до речі, ось вам трішечки статистики, вона покаже, куди далі будуть рухатися бойові дії, да? Театр бойових дій, в якому ракурсі. Дивіться, я от взяв статистику за там 3 дні листопада місяця з приводу знищеної, пошкодженої російської техніки. Звісно, там є наша техніка пошкоджена і знищена. Зараз про російську. 5-6 листопада плюс 13. От 5-6 листопада із всього того, тієї кучі, да, російської техніки, яка була знищена, пошкоджена, 50-55% саме за допомогою FPV-дронів. Тобто ці дрони, які керуються нашим оператором, які несуть вибухівку, і 50-55% за ці 2 дні все, що було знищено, це ці дрони. Раз. Це не скиди, це тільки дрони. І ось такий цікавий показовий день, мені дуже сподобався, 13 листопада, це буквально минулий тиждень, за весь день, от все, що було знищено, пошкоджено, 86% це FPV-дрони. Тобто не артилерія, не міномети, там, не протитанкові засоби, саме FPV-дрони. Да? І потім вже там скиди, там потім вже стугна, там всі ці решта речей. Тобто ми кажемо, що високотехнологічним засобом вартістю $800 можна знищувати. Вже знищується вже майже 2 роки. Велика кількість російської техніки вартістю від там $100 000 до там $4 000 000 за танк Т-90 прорив. Тобто повинні бачити, що окей, навіть на землі буде багнюка, навіть там будуть дощі, дрони будуть підійматися і будуть знищувати. От, до речі, наші військові освоїли нову тактику. Вони працюють з 2 дронами. Що це мається на увазі? Дрон матка, так можна сказати, маточний дрон. Він несе на собі скільки може, да, по відстані маленький FPV дрон, потім скидає його, і потім цей дрон вже далі летить, і вже в них вдвічі збільшується радіус дії, не витрачається акумулятор. Тобто це дуже суттєвий такий винахід, і я думаю, що наші військові зараз будуть впроваджувати ще більше, але, на жаль, треба розраховувати, що і росіяни будуть, я кажу, обізянічати, да, вони будуть копіювати це все і спробувати втілювати в життя зі своєї сторони. Пане Іване, але і все ж таки погода може впливати і на можливості керування такими дронами. Я маю на увазі і стійкість зв'язку, але головним чином те, що пов'язане з видимістю. Так, якщо оператор має керувати, якщо якась оптика працює, отримується зображення, то за туманної, дощової, там з моросю якоїсь погоди це все ускладнює дії, так? Ускладнює, да, це ускладнюється, але не критично. Звісно, на всіх ділянках фронту немає там, не знаю, якоїсь оптики для роботи там тепловізорів в темний період часу, але є напрямки, де завдяки саме допомозі наших громадян, те, що ви там постійно кажете, донатьте, да, там зі своїх в кожному етері придбаються ці тепловізори, вішаються на дрони, і вони можуть бачити, окей, це не ударний дрон, але вони можуть знаходитися
в повітрі, і навіть вночі, там в будь-яку погоду, бачити пересування росіян і туди вже наводити, просто як на долоні, як в кіно, да, або як відеогрі. Ти бачиш, як вони просуваються, туди вже прилітають або там боєприпаси, або касетні боєприпаси, або там бомбардування якесь. Тобто завжди є вихід. Звісно, не на всіх ділянках фронту, але тим не менш це є. Пане Іване, за вашою оцінкою, якщо ви відстежуєте рівень виробництва, рівень можливостей закордонних закупівель, ми бачимо, що із конвенційною зброєю, із боєприпасами для артилерії, із ракетами не все так просто, навіть у швидкості виготовлення. І це коштує значно дорожче. Якщо війна має певні ефекти, ви на цьому наголошуєте, саме от на такій високотехнологічності, але в москітному, так би мовити, аерофлоті, так, саме у використанні дронів, то чи є можливість у достатньо великій кількості силам оборони українським отримувати ці дрони, виробляти самим, закуповувати десь, компенсувати, не знаю, брак, нестачу, можливу нестачу там артилерійських боєприпасів? Їх не вистачає. Їх не вистачає. Я думаю, навіть не так. Все робиться для того, щоб збільшити їх виробництво, але велика кількість комплектуючих знаходиться за межами України. На жаль, ми не можемо сказати, що у нас 100% локалізовано в Україні. Доводиться щось возити. До речі, був цікавий пропозиція від Міністерства оборони спростити процедуру придбання безпілотників. Здається, вже ухвалено цей порядок, щоб військові наші могли самостійно купляти цивільні дрони. Цивільні дрони – це ось їх називають весільні дрони, але вони дуже-дуже серйозна, потужна зброя, вони висять в повітрі. Так, це не бойовий дрон, чи він там серйозний, з великою кількістю вибухівки, але вони знаходяться в повітрі, спостерігають, і те ж саме FPV-дрони, щоб дозволити військовим самостійно купляти їх, а не тільки військові дрони, цивільні також. Оце дійсно дуже великий добрий крок. Треба спростити безліч процедур. На жаль, у нас багато процедур з закупівлі, з прийняття на балансу ускладнено дуже, списання це надзвичайно ускладнений, процедура така, це займає декілька місяців, списання майна, яке було знищено, пошкоджено або захоплено росіянами, треба там багато погодження, там якісь довідки, рапорти від правоохоронних органів, цю процедуру треба спростити. В першому читанні був ухвалений законопроект від військового Романа Костенка. На жаль, поки до другого читання він готується, Міноборони ухвалило інший порядок, який ще більше ускладнив процедуру списання цього майна. Тобто це все в комплексі. І прийняття на баланс, і списання, так це дозволить дійсно розширити виробництво, да, і мотивувати наших винахідників працювати далі. Для нас важливо, як це впливає, власне, на можливості сил оборони і на ситуацію на передовій. Від того ж таки Інституту дослідження війни позитивне підтвердження, позитивна інформація, що сили оборони контратакували під Авдіївкою і здійснили підтверджене просування вперед. Це датовано 19 листопада повідомлення. Як ви схарактеризуєте от нинішній стан справи, ситуацію навколо Авдіївки? Дуже напружено, росіяни тиснуть. Я розумію, що ресурси певні є, але це вже позитивний момент, так? Тобто сили оборони відвоюють певні території, певні позиції, які втратили. Почекайте, це бойова робота, вона триває. Там сьогодні ми відвоювали, потім, на жаль, росіяни просунулися, потім ми відвоювали. Тобто це не варто дивитися в прискіпливо через мікроскоп на кожен крок. Бо дивіться, на кожне наше просування є там 2-3 просування росіян, про яке не кажуть. Да? Може бути таке повідомлення, і таке було в минулому. На жаль, коли повідомляють, наші військові відвоювали певні позиції, ми всі зафіксували, ура, є просування, але за 2 години росіяни вибили наших військових звідти через там артилерію, через авіацію, велику кількість гелікоптери, але про те, що наші військові залишили цю позицію, не повідомляється. І тоді виникає велике питання, так секундочку, так ми ж там, начебто ми постійно просуваємося, але щось постійно відкочуємося назад. Тому тут треба дивитися не там кожного дня, а там раз, наприклад, на тиждень і розуміти, яка є динаміка. Бо росіяни, на жаль, можуть відвоювати, вони використовують ці фаби, бомби просто шалено, вони цим хизуються дуже сильно, наші військові страждають від них, бо ці бомби, вони пролітають там 30-40 кілометрів, надзвичайно там
жорстокий вид озброєння. Щоб ви розуміли, сила вибуху навіть на відстані 3 кілометри від вибуху, вибухова хвиля долітає. Росіяни хизувалися цим відео. Тобто це дуже серйозна зброя, і тут треба обережно до цього ставитися. Пане Іване, скажіть, будь ласка, на поточний момент, якщо ви відстежуєте ситуацію в Авдіївці, навколо неї, чи можна тут проводити паралелі з напруженим моментом в обороні Бахмута минулого року, коли говорили, що саме там перемелюються російські сили? Сьогодні Авдіївка, можна сказати, що там теж досягається цей ефект, чи ні? Да, дійсно, дуже на це схоже. Там перемелювалися саме обрані підрозділи, відбірні підрозділи, вагнерівці. Так, там були і зеки, але і там були дуже досвідчені вагнерівці, і вони там залишилися назавжди. Навіть той покійний Пригожин казав, під 20 тисяч своїх військових він там поклав. Це на секундочку. Тут вони, на жаль, ну теж роблять таку ж саму стратегію, намагаються взяти місто, але ми бачимо поки що в місто саме не заходять, вони бояться міських боїв, вони хочуть захопити Авдіївський Коксахів. Для них це така точка опори, після якої вони зможуть взяти в облогу все місто. Вони над цим працюють дуже активно. Тобто взяти велику кількість наших військових в полон або знищити їх, захопити українську зброю, в тому числі натівського зразка великої кількості. Їм буде, ну, їм здається, що це буде той, ну, той магічний, да, трюк, після якого у українців просто не залишиться ані живої сили додаткової резерви, а не західного озброєння. І тоді війна вийде в клінч, да, або в пад, як вони кажуть. І тоді перемовини будуть нам нав'язані, щоб ми визнали всі російські ці надбання, те, що вони заграбастили нас, перепрошую. Тобто ось десь така тактика, ну, поки що не дуже активно тиснуть, і треба визнавати на окремих напрямках, ну, в них є просування також, на жаль. Наскільки багато, от, за вашим розумінням, у росіян резервів для того, аби тиснути в різних точках зіткнення? Їм вдалося мобілізувати, накопичити, навчити і вже переправити на українську територію? Наскільки багато резервів використано фактично і введено зараз у бій? Тому що йдеться ж не тільки про Авдіївку, йдеться про те, що дуже серйозні зіткнення поруч із Бахмутом, йдеться про північніше, Куп'янське і так далі. Дивіться, тут ситуація дуалістична, дуже дуалістична. Поясню чому. З однієї сторони, вони зі своїх штабів звітують, що там набрали 300 тисяч, там набирають там 350, ну, там, декілька сотень тисяч людей. Ну, дійсно, в них там сили є, спроможності є. Люди не йдуть так, як це було там рік тому, але, ну, набирають, да, там десь примусово, десь починають брати боржників, у яких є борги перед федеральним бюджетом, якісь підприємці збанкрутілі або борги перед банками, в них там кажуть, ти або на війну, або там сідаєш до в'язниці, і ми там все твоє майно заарештовуємо. Тобто, ну, так тиснуть. А тих, хто сидить в СІЗО, в слідчих ізоляторах, ще й не отримав вирок, у них там намагаються вербувати. Ну, це дуже набагато простіше, ніж вербувати ув'язнення. Просто приходить умовний прокурор і каже, так, ви тут сидите по такій-то статті, я можу буквально при вас розірвати одну довідку, да, і ви будете невинні вже, да, там немає доказів проти вас. Обирайте, або там, я розриваю, ви підете на війну, або ви отримаєте 5-6 років ув'язнення, якщо вам більше до вподоби. Вони над цим працюють. Але в той же час, до чого веду, да, з однієї сторони, начебто люди є, а з іншої сторони, я бачу, як вони самі коментують ситуацію на лівому березі Херсонської області. Вони кажуть так, що окей, у українців є просування, але, з однієї сторони, ми туди кидати додаткові сили не будемо, бо не вважаємо за потрібне. Тобто така бравада в них є. Нащо туди кидати? Хай українці тішаться, там 2 кілометри болот, нащо воно нам потрібно, ми краще сконцентруємося на інших напрямках і там зробимо українцям неприємні сюрпризи. Тобто дуже посередковано можемо робити висновки, що якщо б у них були спроможності в живій силі, то звісно вони б кидали на те, щоб там нас зупинити. В той же час, пане Іване, але от, да, але от тут буквально можу процитувати зараз генштабу, повідомлення генштабу Збройних сил України. Речник Андрій Ковальов заявляє, що росіяни через проблеми на лівому березі Херсонщини такі вимушені перекидати підрозділи з інших напрямків, намагаються вибити українських воїнів із займаних позицій, з цих плацдармів. У російських окупантів почалися проблеми.
проблеми. В результаті великих втрат вони вимушені перекидати сюди підрозділи з інших напрямків. Це от пряма цитата із Ковальова. Ситуація змінюється максимально швидко. Бачите, я вам розказував за станом на там 2-3 дні тому. Військова, бачите, переміщуються. Тобто, все-таки зрозуміли, що кожного дня з'являлося повідомлення, що українці там від 3 до 8 кілометрів вглиб просунулися, і можливо, десь в штабі зрозуміли, що далі вже не можна давати українцям просуватися. І вирішили все ж таки за рахунок якихось там напрямків, ми зараз не можемо чітко сказати, які саме, забирають резерви, і можливо, десь на якихось напрямках людей стане менше живої сили, менше техніки, і в кращому, в найгіршому випадку вони зменшують свій тиск, в найкращому випадку українці зможуть просунутися навпаки, або це буде Авдіївка, або це буде Куп'янськ-Лиман. Ми подивимося, бачите, як швидко міняється все. Пане Іване, але от якщо речник Ковальов формулює, що з інших напрямків, тобто це не із резервів, росіян є невикористані резерви на українських тимчасово окупованих територіях? Не готово сказати, це краще знає наша розвідка, бо її це така дуже точкова інформація. От, наприклад, просто повні розуміти. От зачитали, я вам розказую станом на там, де, наприклад, там 48 годин, там 72 години. Ви зачитуєте свіжу інформацію, змінилося все. Так само може бути з резервами. Наприклад, зараз, от на 10-18, немає в них резервів, але ось там, наприклад, там за 2 години ухвалюється рішення з Ростову, там з якихось тренувальних таборів треба перегнати війська, і завтра, в цей же самий час, вже буде плюс, наприклад, там 5-6 тисяч російських військових, якихось резервів. Повідомлення, от якщо ми вже до цієї південно-західнішої частини фронту перейшли, до сходу і ще повернемося, про запорізький напрямок, що там противник наступальних штурмових дій не вів і дотримуються тактики оборони. От якщо подивитися на це співвідношення тиску і відповіді, запорізький напрямок найближчий до Херсонського, чим можна підсилювати, імовірно, звідти з території Запорізької області або перекидати, якщо є якісь підрозділи, розділи все ще зарезервовані десь на території, наприклад, Кримського півострова. Або що? От що загалом це розширення, розтягування кількості напружених точок дає нам в даному разі? Є надія, є можливість відтягти достатню кількість для того, аби змінити співвідношення сил на тому ж Запорізькому напрямку? Це все в теорії, так? Дійсно, є таке бажання, і в нашому командуванні, я бачу, є таке бажання, зрозуміло, є там задуми, плани, але ж війна – це не лінійна іграшка, так? Що там, тут почали, тут закінчили, пройшли. Це тактика, хто кого переграє, це логістика, це люди. Не забувайте, що, на жаль, у росіян, як не крути, людей більше, так? Техніки більше, боєприпасів більше, саме за рахунок іранських, так, вони не дуже на них плюються, що погані боєприпаси, той же час нахвалюють, що ух, так нічого собі не очікувало, але північно-корейські такі класні, да, і летять краще, навіть дискредитуючи свої власні боєприпаси. Звісно, така розтяжка для росіян, я розумію, що вони сконцентрувалися там на декількох напрямках, от Куп'янськ, Лиман, Авдіївка, там Урожайне, в оборона в них це Запорізький напрямок, і тут з поява ще одного напрямку, це, не то, що ламає всю гру, але, неприємно, і доводиться враховувати і цей напрямок. Да? Здавалося, що українці там не будуть просуватися, але, бачите, от висадилися, і треба щось робити. Або вибивати українців звідти, да? В воду скидати, або бетонуватися, мінуватися і робити такі ж самі укріпрайони, як в Запорізькій області. Але я бачу від наших військових, буквально 2 секунди, фото-відеоматеріали, як вони активно знищують спеціальну техніку росіян. Що таке спеціальна? Це бульдозер, екскаватор. І мені дуже подобається, як вони дописи роблять. Тут не можна копати, да? Тут не можна рити землю, тут заборонено рити землю. Тобто не дають можливості робити ці окопи промисловим шляхом. Пане Іване, от ви буквально зняли з язика, як то кажуть, це дуже важлива тема. І швидкість, інтенсивність тиску, швидкість просування, все це впливає на можливості ворога окопатися. І ми розуміємо, і зараз от досвід Запорізького напрямку, Запорізької області, він безперечно нам показує, що маючи певний час, росіяни можуть і здатні це робити. А як багато треба часу, зусиль, які треба вихідні умови для того, щоб це робити?
робити. За вашою оцінкою, на Херсонщині, хай не прямо на березі Дніпра, і ці укріплення, які, ймовірно, раніше вони робили, ще влітку самі вони змили, підірвавши Каховську ГЕС. Але от далі, в 10-15 кілометрах, вони теж можуть збудувати таку лінію Суровікіна? Чи на це треба дуже багато ресурсів і більше часу, які специфічніші можливості, ніж тепер є у росіян? Давай так, можливості є, не будемо недооцінювати, казати, та ладно, нічого в них не вийде. Ну, є можливості, вони можуть там нарити, накопати, за трішечки бетонуватися, але в них дійсно немає такого люфту часу, як було, знаєте, ми що оголосили, що в січні місці все, ми починаємо контрнаступ, готуємось. Хоча не розуміли, що раніше там квітня-травня контрнаступу не буде, є там 4-5 місяців, щоб все цементуватися. Ось вони 4 місяці витрачали. Зараз вони це роблять буквально з коліс. Вимушені тягнути техніку, вимушені робити міні-поля, але по великому рахунку вони їх, ну, звісно, роблять, але от, судячи з відгуків наших військових, як вони кажуть, на тому напрямку мінних полів набагато менше, ніж на Запорізькому напрямку. Так, вони є, але це не ті мінні поля. Я нагадаю вашим глядачам, що Запорізький напрямок, там Запорізький плюс Донецький, це в середньому 1500 мін на кожний квадратний кілометр. 1500 мін. Це колосальна цифра, просто нереальна. Тому на Херсонському, на порядок менше. І вони здебільшого також мінують хаотично з використанням спеціальні машини, вони їх підганяють, і ці вони просто як, не знаю, там, як у фермера, да, добриво розкидають, так воно в різні боки розлітаються міни, звісно, там десь хаотично, не так сильно вони мінуються, як підступно, як це було в Запорізькому напрямку, але тим не менше можливості є. Пане Іване, і трішечки давайте повернемося на схід і на північно-східну частину фронту і бойового зіткнення. Бахмут. За повідомленням, Deep State так фіксує ця інтерактивна мапа, що бої біля Кліщіївки і рухаються до однієї із висот, ворог намагаючись зайняти, і це оцінюють експерти як, ну, таку загрозливу ситуацію. Як ви бачите розвиток подій, в принципі, на бахмутській ділянці фронту? Важко сказати, важко передбачити. Наші військові, які знаходяться там, вони не беруться прогнозувати. От там той же Херсонський напрямок. Вони кажуть, ну, це настільки непрогнозовано, ти не знаєш, що відбудеться наступного дня, що росіяни зможуть підтягнути, да, яку техніку, яку силу. Кожен день, як останній, вони кажуть, що окей, ми тримаємося. Дійсно, є там сподівання, що на якомусь моменті вони там споткнуться, да, або там зламаються і змушені будуть відтягнутися. Це, звісно, буде велике досягнення. Не перемога, ще велике досягнення, але перепрошую, прогнозувати дуже важко, неймовірно. Це просто буде пальцем в небо. Куп'янськ і от північніше, там от шматочок Луганської і Харківської областей, де зустрічаються, повідомлення Збройних сил України, що атаки відбиваються, але ворог тисне там так само. Це дуже наближено до російської території. Але уже протягом багатьох місяців там якраз позиції незмінні. Так, незмінні, але ще раз, там це не означає, що нічого не відбувається, що військові просто відпочивають, дивляться Netflix, да, там палять бомби. Я маю на увазі, що там вдається стримувати от російський тиск. Я просто хочу пояснити вашим глядачам, що якщо не з'являється, ну, цей напрямок в новинах, то це означає, що там все дуже, ну, спокійно, лагідно. Росіяни тиснуть всюди. І просто є, ще раз підкреслюю, напрямки, де тиснуть настільки сильно, що інші напрямки, вони просто там про них недоречно казати, та що у вас ще нормально в порівнянні, наприклад, з Авдіївкою. Да, там розслабтеся, ну, умовно розслабтеся. Вони, звісно, тиснуть. Да, от південь – це про оборону, а ось схід – це про наступ, намагання тиснути, намагання розтягувати наші резерви. Ми так само бачимо, що в нас сил військових не так вже і багато. Да, у нас не йдеться мова, що у нас там мільйон на мільйон армій. Да. У нас теж є втрати, велика кількість ампутацій. Хлопці, дівчата їдуть з передової. Лікарі зараз, ну, просто така настільки великий потік наших поранених, що набагато простіше різати одразу в полі, відрізати кінцівки і потім відправляти на протезування, ніж намагатися врятувати цю кінцівку. Інакше в черзі люди, вони просто помруть від того, що стікає кров'ю. Пане Іване, що
може змінювати хід війни? Про що мають говорити, про що будуть говорити, наприклад, на черговому етапі рамштайнських зустрічей, який буде вже зовсім скоро? Одна із новин сьогоднішніх – візит Остіна до Києва, американського міністра оборони, очільника Пентагону. В попередні раунди говорили про ППО, про захист неба, енергооб'єктів для України. Що на часі зараз, а значить, з перспективою там в місяць-півтора вперед? Ну, на жаль, в мене немає інсайдів. Мене туди не запрошували, але ще бажатів. Швидше за все, мова піде про снаряди. Це та проблема, яка в нас зараз є. З цього 100 мільйонів, які нам обіцяли, наявності тільки 300 тисяч, все решта незрозуміло, буде, коли і взагалі буде, чи буде взагалі, невідомо. Тому, можливо, снаряди – це в першу чергу і боєприпаси до авіації. Ми всі кажемо, F-16, по-перше, їх небагато, це декілька одиниць, їх треба сотня одиниць, і це залізо, воно ламається, воно збивається, так само повинні бути готові, що росіяни можуть або на полі бою, в небі знищити, або на майданчиках, де вони зберігаються. Їх треба чимось замінювати. І чимось треба стріляти, да? Які ракети є, про що зможемо домовитися. Нагадаю вашим глядачам, що ракети до F-16, це надзвичайно великий спектр ракет. Це від 15 тисяч доларів за одиницю. Це такі старі зразки, відповідно і якість, і точність, закінчуючи ракетами вартістю під 2 мільйони доларів, які летять 160 кілометрів, можна збивати техніку дуже-дуже далеко, над Луганським окупованим, над Кримом навіть. Але ж питання, чи дадуть нам їх, да, чи на яких умовах, і скільки їх буде. Пане Іване, ось за повідомленнями Інститут дослідження війни, наприклад, уже фіксує такі масовані використання авіабомб касетних, модифікованих, під плануючі бомби росіянами, що, зокрема, таке фіксують в районі Старомайорського Донецької області. Посилаються при цьому на воєнкорів російських, втім, зрозуміло, що і Росія до цього теж рухаються. Які можуть і мають бути відповіді, і чи є шанс України отримувати більше касетних боєприпасів? Ми отримаємо їх. Це застарілі американські боєприпаси, які вони намагалися відправити, планували відправити на утилізацію. Слава Богу, не утилізували. Це виробництво 90-х років, 96-95 роки. Слава Богу, що чесно, не утилізували. Нам передають. Це відповідь така на наші касетні боєприпаси, на знищення їхньої піхоти. І я бачив ці відеоматеріали. Жахливо виглядає, просто випалює певну ділянку території, місцевості цими касетами. Тут варіант – це знищення цієї авіації, яка несе ці бомби. Наші військові працюють над цим максимально.